Доброго ранку, 9 година, час новин АТР, 28 листопада, 1370-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Справа 26 лютого. Сьогодні суд у Сімферополі може почати допит обвинувачених. Принаймні так було заявлено на засіданні минулого тижня. Його перенесли на сьогоднішній ранок і сталося це буцімто з технічних причин. Сторона захисту клопотала перед допитом на перегляді відеоматеріалу. Однак в суді його не змогли показати. Сьогодні адвокати сподіваються, що технічних проблем вдасться уникнути. Мы надеемся, просмотрим это видео и, возможно, кое-кого из наших подзащитных уже допросят по данному делу. Нам приходится работать по копиям материалов, то есть мы практически нету ни одного оригинала в материалах дела. Так еще и получается, не все приложения есть, которые якобы следователь собирал и прикладывал к делу. Вот с такими материалами приходится осуществлять защиту наших доверителей. Суд у справі 26 лютого розпочався 2 роки тому. Нині у ній 7 фігурантів: Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі, Ескендер Кантеміров, Талят Юнусов, Арсен Юнусов, Ескендер Емірвалієв та Ескендер Небієв. Кримським татарам закидають участь у масових заворушеннях під стінами парламенту 26 лютого 2014 року. Американський президент Дональд Трамп хоче, аби Україна повернула собі свої території. Про це заявив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Політіко». За його словами, у Білому домі є група людей, які вважають неприпустимим покращення відносин з Москвою, допоки в Україні йде війна, і допоки Росія є суб'єктом європейських та американських санкцій. Якщо ми збираємося отримати покращення у відносинах між США і Росією, ми не хочемо топтатися на місці. Ми хочемо більш конструктивної взаємодії. Я знаю, я сам чув це від президента. Він прагне досягти миру, прагне вирішення кризи. Він хоче, щоб Україна повернула собі свою територію. Виклики до поліції, візити дільничних і навіть вже повістки до суду. Окупаційна влада взялася за тих кримських татар, які вийшли на одиночні пікети 14 жовтня. Російського законодавства вони не порушували. Одиночні пікети воно дозволяє. Однак окупанти об'єднують їх в одну справу і називають це несанкціонованим мітингом. Всіх учасників звинувачують в адміністративних правопорушеннях, і за це їм загрожує штраф або виправні роботи. Наш участковый. Цель его визита была составить по отношению меня административный протокол. Когда я начал изучать сам протокол, да, то прочитал в нем следующее, да, что все обвинения строятся якобы на том, что мой одиночный пикет они связали с остальными пикетами, которые проводились в этот день. И этим самым пытаются, да, доказать, что это было несанкционированное собрание людей, то есть несанкционированный митинг. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. О дне судебного заседания будет дополнительно сообщено в этом районе. 14 жовтня у різних куточках Криму на одиночні пікети вийшли понад 100 кримських татар. Кожен з них тримав плакат з вимогою зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки одиночних пікетувальників, але згодом усіх відпустили. Україна передала Генсеку ООН офіційний лист-протест у справі Романа Сущенка. Про це заявив голова української місії в ООН Володимир Єльченко. Автором листа є МЗС України, і в ньому відомство висловлює протест щодо продовження строку позбавлення волі в Росії українського журналіста. Напередодні суд у Москві залишив Романа Сущенка під вартою ще на 2 місяці, до 30 січня. У Росії його звинувачують у шпигунстві. Адвокат українця Марк Фейгін припускає, що його підзахисного засудять до 20 років в'язниці.
Міністерство законодавства України вчергово висловлює рішучий протест у зв'язку з рішенням Московського суду. Сьогодні так званого Московського суду продовжено на 2 місяці до 30 січня 2018 року термін тримання під вартою українського журналіста Романа Сущенка. Тримання під вартою. Такий запобіжний захід вимагатиме прокуратура для неповнолітнього сина народного депутата Ігоря Попова, якому інкримінують розбій. Сьогодні зранку з відповідним клопотанням сторона обвинувачення збирається звернутися до суду. Напередодні Богдан Попов та його такий же неповнолітній поплічник відмовилися давати свідчення після вручення їм підозри. Хлопців звинувачують у розбійному нападі на продуктовий магазин у столичному районі Оболонь. Депутатський нащадок погрожував продавчині напівавтоматичним стартовим пістолетом і забрав з каси 2,5 тисячі гривень. Тепер разом з другом він сидить у СІЗО. Батько неповнолітнього Богдана, депутат від Радикальної партії Ігор Попов, визнав, що його 14-річний син скоїв злочин і вибачився за це через Фейсбук. Це моя вина, що недостатньо часу приділяв вихованню, не догледів, не попередив. Пройде слідство, винні понесуть відповідальність без жодних виключень. Нехай це стане уроком і сину, і мені. Transparency International Ukraine судиться з Генеральною прокуратурою України через гроші Януковича. Представники антикорупційної організації вимагають, аби ГПУ оприлюднила рішення суду щодо конфіскованих у президента-втікача $1,5 мільярди. Засекречення вироку вони називають незаконним. У свою чергу Генпрокуратура стверджує, що судове рішення тримається в таємниці з метою захисту ключового свідка. Позов Transparency International Ukraine проти ГПУ розглядає окружний адмінсуд Києва. Напередодні під час першого засідання судді вирішили розгляд справи перенести на 19 грудня, аби Генпрокуратура могла надати суду докази. Ми не можемо зрозуміти, чому цей вирок, в принципі, був наділений грифом таємно, як, можливо, Генеральна прокуратура намагається приховати якісь свої огріхи процесуальні чи юридичні. І більш того, ми в першу чергу зацікавлені про те, щоб це рішення не було оскаржено в майбутньому і в міжнародних судових інстанціях. Тому що, якщо зараз прокуратура все засекретить, а потім міжнародні суди винесуть рішення, яким Україна змушена буде повертати ці гроші вже новим власникам, то буде гірше всім нам. Одного українського бійця поранено у зоні АТО. Його шпиталізували і зараз життю військового нічого не загрожує. Проросійські найманці били по всій лінії зіткнення. На Луганському напрямку біля Лозового, Трьохізбенки та Кримського бойовики випустили з мінометів близько 2 десятків мін. На Донецькому напрямку ворог зосередив вогонь на Приазов'ї. Окупанти кілька разів обстрілювали з гранатометів Водяне і Гнутово. Загалом за минулу добу бойовики понад 2 десятки разів порушували тишу. Справа про літак Іл-76. Суд відмовив генерал-майору Віктору Назарову в призначенні повторної експертизи. Його, як відомо, звинувачують в загибелі 49 українських військових в червні 2014 року. Своє рішення судді пояснили тим, що українське законодавство не передбачає такого поняття, як повторна експертиза. Сторона обвинувачення і потерпілі сім'ї також висловилися проти експертизи і заявили про затягування процесу. Якщо він задовольнить, наприклад, наше клопотання про проведення експертизи, то це може затягнутися експертиза і на півроку, я не знаю, скільки буде тривати. Ну, але це потрібно зробити, тому що це серйозне дослідження, закон. Ми, як сторона обвинувачення, зобов'язані і наголошуємо постійно на недоцільності задоволення подібних клопотань. Все це свідчить про затягування процесу по суті. Відомо, що на момент трагедії Назаров був начальником штабу антитерористичної операції. За службову недбалість суд засудив його до 7 років ув'язнення. Проте генерал подав апеляцію. Наступне засідання заплановано на 4 грудня.
17 людей загинули, 28 дістали поранень унаслідок атаки терористів-смертників в Багдаді. За даними видання Reuters, на південному сході столиці Іраку один смертник встиг підірвати себе, іншого застрелили силовики. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Тим часом антитерористична коаліція ісламських країн підрахувала, що за останні 5 років жертвами терактів в ісламських країнах стали понад 200 тисяч осіб. Найбільш постраждалими від терактів країнами, за даними коаліції, вважаються Ірак, Афганістан, Пакистан і Нігерія. Завдані збитки світовій економіці сягнули 348 мільярдів доларів. Допінговий скандал, який приніс українцям срібло. Українська спортсменка через майже 4 роки після Олімпіади в Сочі посіла 2-ге місце. Під час змагань Віта Семеренко у спринтерській гонці була 3-ю і, відповідно, виборола бронзову медаль. Однак тепер, після дискваліфікації росіянки Ольги Вілухіної, наша спортсменка посунулася на щабель вище. Окрім Вілухіної, Міжнародний олімпійський комітет через порушення антидопінгових правил дискваліфікував ще 4 російських спортсменів. Наразі це всі новини. Далі ефір продовжить програма «Саба». Залишайтеся з АТР, якщо хочете знати більше.